Її звати Майя, і в неї дві мами. Це дитяча історія про зовсім не дитячі проблеми суспільства. Однак замість визнання дитяча книжка викликала шквал обурень. Скандал через видання затьмарив старт та перебіг інших подій на цьогорічному форумі видавців. А націоналісти навіть домоглися того, аби організатори скасували презентацію книги. Чим ця історія могла спричинити таке обурення, дізнавалися наші журналісти. Майя та її мами. На перший погляд, звичайна кольорова дитяча книжка. Втім, напередодні форуму видавців у Львові саме вона опинилася в епіцентрі обговорень та інтернет-чвар. Найбільше людей обурило те, що в тексті розповідають про нетрадиційні родини, а дехто взагалі сприйняв це творіння як пропаганду одностатевих шлюбів. Втім, автор книги запевняє, хотіла своїми оповідками підштовхнути до відвертості в родині. Це книжка про різні родини, про взаємоповагу, про толерантність, про любов. І, власне, я вже говорила тут немає нічого дивного і нереалістичного. Тут просто короткі історії, котрі навряд чи когось можуть образити. В основі книги 17 родинних історій від імені маленької дівчинки. Тут є розповіді і про родини, в яких батьки розлучилися, і коли тато зник на сході. Є навіть і персонажі, які народилися з пробірки. Хоча ця книга дитяча, вона порушує не дитячі проблеми, а ті, котрі потрібно вирішувати спільно. Втім, націоналісти не сприйняли такого підходу до пояснення важливих речей простими словами і закидали як і авторку, так і представників видавництва погрозами. Коли до нас почали поступати погрози, до нашої авторки, ми зрозуміли, що люди просто взагалі не мають уяви, про що ця книжка. І саме для того ми виклали її в інтернет, щоб кожна людина могла прочитати і зрозуміти, що це абсолютно щира і відверта книжка про дітей і про любов один до одного. Авторка не менш вибухової книги для підлітків «Я не боюсь сказати» Анастасія Мельниченко каже, що її діти прочитали історію про Майю на одному подиху і в дітлахів навіть не виникло жодних додаткових запитань. І тому ця книжка, її вихід, він показує самі різні типи родин і те, що це теж є частиною норми. І знову ж таки в цій книжці наголошується про те, що головне, щоб в родині панувала довіра, любов і повага. От. І якщо це є, то ця родина є чудовою і вона є чудова для дитини. Та заяви націоналістів не зупинили творців книги, ба більше анонсують творення другої частини історій для турботливих і сміливих батьків, які не бояться говорити зі своєю малечею на пікантні теми та разом долати уставлені стереотипи. Валерія Паненко, Юрій Кісь, «Правда тут».